Фотографують багато, а творчо рости хочуть не всі. І тому фотоклуб об'єднує, допомагає. В цьому клубі можна дійсно знайти для себе цікаві ідеї, розвинути себе в плані фото, показати, як ти вмієш фотографувати, вислухати цікавих митців, які вже заслугували у нас в Кам'янці досить серйозний рівень у сфері фото. People.